Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному «ЮА Поділля». Мене звати Олена Кименяш. З областей України, де йдуть бої, продовжують переміщуватись виробництва у наш край. Скільки таких, розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Отже, в країні триває процес релокації підприємств з регіонів, де тривають бойові дії. І на сьогоднішній день вже за цією програмою Міністерства економіки релоковано близько 500 підприємств на Західну Україну, в області Західної України. Вже близько 300 підприємств відновили свою роботу, устаткування розмістили і почали свій процес виробництва або інших видів робіт або надання послуг. І готуються також близько 200 підприємств до переїзду. Тобто визначають логістичні шляхи, а за програмою допомагає Укрзалізниця у перевезенні устаткування і допомагає Укрпошта своїми автомобілями вантажними довозити різне устаткування, майно підприємств. До Хмельницької області в нас вже на сьогоднішній день релоковано 43 підприємства, з них 11 вже відновили свою діяльність і ще близько 20 підприємств готуються до переїзду. Але необхідно також зважати на те, що не тільки за програмою релокації до нас перемістились підприємства. Багато підприємств перемістились також і, скажімо так, власним маршрутом, так вони підшуковували через своїх бізнес-партнерів, через інші ресурси, можливості, вільні площі, якісь можливості до розміщення і від громад, від і також і власними засобами ми маємо інформацію, що поза цим проектом перемістилось в область теж близько 20 підприємств. Тобто маємо десь під 100 підприємств на сьогоднішній день, підприємців і підприємств, які до нас, скажімо так, найближчим часом вже будуть релоковані, але це процес не зупиняється. Наразі триває також допомога у постачанні сировини, тобто пошук можливостей для відновлення і контрактних, і логістичних шляхів. Задіяна і Державна служба зайнятості, і Держпраці для того, щоб надавати максимальну можливість для працевлаштування як населення, що вимушено перемістилось на Західні України, скажімо так, рятуючись від війни і полишаючи свої домівки, а також і місцевого населення. Хочу поінформувати, що 3 травня, буквально нещодавно, Кабінетом міністрів було прийнято постанову про надання допомоги у отриманні міжнародної технічної допомоги, тобто фінансової допомоги від міжнародних інституцій. Держава буде сприяти у супроводі таких заявок і поінформую, що до 30 травня цього року необхідно подати таку заявку, зареєструватись із намірами, і держава буде сприяти отриманню відповідної фінансової допомоги. Ця допомога, вона може використовуватись як для збереження і поповнення кадрового резерву на підприємстві, для закупівлі сировини, для закупівлі обладнання, для лізингових програм і отримання відповідних транспортних засобів для підприємств. Ну, це не буде стосуватись там мототранспорту, деяких інших категорій транспорту, але в цілому це хороша програма, яка забезпечуватиме, скажімо так, відновлення і конкурентної спроможності, і в принципі здатності підприємства до повернення у свій звичний режим і цикл виробництва або виконання інших робіт. Я дуже сподіваюся, що бізнесу буде комфортно в нас, але все ж таки ми розуміємо, що бізнес мріє повернутися на свої території, тому віримо у Збройні Сили,
України і допомагаємо усіляко і відновлюючи економіку, тим самим допомагаємо і боротись із нашим спільним ворогом, окупантом Російської Федерації. Про релоковані підприємства, з якими викликами вони стикаються і наскільки вдається їх долати, спілкуємось із директоркою Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катериною Савчук. Вітаю, пані Катерино. Доброго дня. От з березня переміщуються вже підприємства у більш-менш безпечні міста, місця серед таких є і наша область. От станом на сьогодні, як ви помічаєте, цей процес більш активізувався, пригальмував? Зараз процес вже пригальмувався, тому що основна частина підприємств, які подавали заявки, переїхали. І, наприклад, є такі звільнені території, як Київ, Київська область, і підприємства з тих регіонів вже залишаються працювати на місці. Тобто, якщо в них є фізична можливість, збереглося обладнання, залишилися працівники на місці, вони намагаються все ж таки відновити діяльність на місці, тому що все ж таки переміщення, воно потребує і значних зусиль і перелаштування різних процесів. Тобто, звісно, цей процес пригальмувався, і ми щодня отримуємо вже набагато менше заявок, тобто навіть такі одиничні випадки. Бачила на сайті Хмельницької військової адміністрації, пропонуються Google-форми для тих, хто, власне, шукає вільні площі на Хмельниччині, і для тих, хто може їх запропонувати. От як виглядає ця пропорція? От що перевищує, пропозиція, власне, чи попит? Ну, я трошечки тоді більш детально зупинюся на самій процедурі. Взагалі, це урядовий проект по релокації бізнесу і координатор цієї діяльності Міністерства економічного розвитку України. В Хмельницькій області координує цей процес Хмельницька обласна військова адміністрація, і координатором є Сергій Тюрін, от коментар якого ми на початку чули, перший заступник голови Хмельницької обласної військової адміністрації. І в єдиній команді ми працюємо департамент економічного розвитку і агенція регіонального розвитку. Бізнес, який вирішив переміщуватись, переїжджати в умовно безпечні регіони, серед яких наша область, вони заповнюють заявку на сайті «Прозоро продажі». Спеціальна форма, вона дуже проста, тобто підприємство вказує свій код ЄДРПО, назву, які вимоги технічні до приміщень. Чим детальніше він вкаже, тим простіше нам підібрати це приміщення. Чи потребують вони перевезення і поселення працівників, чи вони потребують якихось інших додаткових умов, там пошук сировини, тобто абсолютно на різні питання виникають. І ця заявка автоматично потрапляє в базу Міністерства економічного розвитку. Якщо підприємство знає, що конкретно Хмельницьку область вони хочуть переїжджати, то міністерство скеровує цю заявку нам, і ми одразу її розглядаємо. Ми одразу реагуємо буквально максимум 1-2 дня і одразу зв'язуємося з підприємством, яке хоче переміщуватись, уточнюємо всі деталі і пропонуємо перелік вільних приміщень. І от якраз та Google-форма, про яку ви говорите, вона розміщена на сайті обласної військової адміністрації. Якщо дивитися на сайт з правої сторони, тобто її важко не помітити. Якщо у когось є вільне приміщення, яке вони готові запропонувати для оренду, в оренду або продати, вони можуть заповнити цю заявку, і ця заявка потрапляє в нашу базу. Таких вільних площ вже приблизно там, більше 400. І ми підбираємо, якраз об'єднуємо інтереси тих, хто шукає приміщення, і тих, хто пропонує. Але ми зрозуміли в ході роботи, що навіть Google-таблиця, вона нам дозволяє оперативно розуміти, ринок одразу змінюється, тобто хтось вже переїхав, те приміщення зайнято. Тому ми створили телеграм-канал, його просто можна знайти «Релокація Хмельницька область», де ми постійно висвітлюємо, показуємо, які є оголошення і запити від бізнесу, який переміщується, і там, хто має наявні вільні приміщення, які підходять якраз під ті вимоги, може залишити коментар, і підприємці бачать ці свої заявки і бачать коментарі. Якщо їм цікаво це, вони контактують.
Буває випадки, що просто бізнес розглядає декілька областей. І дуже часто нам ті, хто пропонують свої вільні приміщення, дзвонять. Ви, напевно, не показуєте бізнесу. Ми говоримо, що ми всім показуємо, але багато областей пропонують свої вільні приміщення. У когось є там спеціальні технологічні вимоги, особливо, якщо це підприємства, пов'язані з продуктами харчування, там взагалі в них інші вимоги. І вони дивляться і підбирають саме те, що їм підходить для того, щоб з мінімальними витратами і одразу можна було переїхати і почати працювати. Тобто от так працює цей алгоритм. От західні регіони країни зараз навіть конкурують між собою за переміщення компаній. Про це сказала очільниця фонду держмайна Ольга Батова. От цікаво, які такі конкурентні переваги є в нашому регіоні, щоб ми могли привабити більше усе ж таки в наш край? В такі часи важко говорити про конкуренцію, тому що ми все ж таки ми стоїмо на позиціях і людської, і загальнонаціональної солідарності для того, щоб наша перша задача – допомогти зберегти той бізнес, який знаходиться в зоні бойових дій. І тут ми намагаємося, тобто працює велика команда людей і в нашій області, і в сусідніх областях. Раніше в нас було кожний день наради спільні, ми проводили всі області. Зараз ми тричі на тиждень проводимо такі наради, де обговорюємо проблемні питання, де один можемо допомогти. І найбільший виклик – це відповідність приміщення тим технічним вимогам, які є у бізнеса, які релокуються. Якщо це, я вже наводила приклад, підприємство пов'язане з виробництвом продуктів харчування, їм потрібні специфічні умови для того, щоб це було спеціально прилаштоване обладнання, щоб його могли швидко помити, спеціально розташовуватись там виробничі лінії. Тобто, там, де підприємство пов'язане з виробництвом, не оптовий продаж товарів, а саме виробництво. Там є спеціальні технологічні вимоги до технології і як навіть розмістити це обладнання. Тому дуже багато часу уходить на те, що підприємству потрібно адаптувати це приміщення під свої вимоги. І ми бачимо, що найголовніша проблема – відсутність таких приміщень. Тобто, ті, в які вже можна було переїжджати. Ну і багато бізнесу, які релокуються, наприклад, перед війною закупили якесь нове обладнання, планували ввести його в експлуатацію. Але настала війна в країні, вони не змогли цього зробити. Десь хтось вклав, побудував нове приміщення, де повністю воно відповідає всім там технологічним вимогам, але вони мусять зараз переїжджати в інше приміщення, яке менш придатне. Тому найосновніше – це, щоб приміщення відповідало якраз от специфікації і саме виробництва і технологіям, які застосовують підприємства. От якраз одне із підприємств, яке займається виробництвом продуктів харчування, власне, з виробництва безбілкової продукції, переїхало з Харкова до Городка. Хмельниччину обрали з-поміж 5 областей, які запропонували їм різні варіанти для розміщення. Про це розповіла керівниця підприємства. А як налагодили роботу, бачила наша колега Наталія Сідова. Так відбувається процес фасування макаронних виробів на підприємстві, що спеціалізується на виготовленні безбілкової продукції. Макарони виготовляють із крохмалю та води, розповідає інженер підприємства Владислав. Наша специфіка полягає в тому, щоб випустити продукт безбілковий для людей, в яких є непереносимість білка. За словами Владислава, в середньому вони виготовляють 100 кілограмів безбілкових макаронних виробів за день. Після формування завантажуємо в сушильний шкаф, де вже макаронні вироби висихають до необхідної ваги, і потім ми їх передаємо на фасування. Технолог Надія розповідає, що підприємство виготовляє безбілкову гречану крупу. Вона контролює очищення гречки від домішок. Каже, за день пересіють до 160 кілограмів. Лаборант Андрій перевіряє кожну партію продукції на вміст білка. Для споживачів їхньої продукції це найважливіший показник, розповідає лаборант. Методом титрування ми визначаємо, скільки нітратів було у макаронах, а саме нітратова частинка – це і визначається білок. Керівниця підприємства Юлія Щеличева розповідає, що 2 місяці тому вони переїхали з Харкова до Городка. Місяць тому запустили виробництво.
Наше підприємство виробляє продукти для людей, які потребують безбілкової дієти. Насамперед, це люди хворі на таке генетичне орфанне захворювання, як фенілкетонурія. За статистикою, на Україні проживає десь біля 4000 таких осіб, і вони постійно усе життя потребують безбілкової дієти. Юлія Щеличева розповідає, що до городка їм вдалося вивезти більшість свого обладнання. Сюди також переїхало 10 працівників підприємства, каже Юлія Щеличева. Ще кілька вони планують взяти на роботу з-поміж жителів громади. Тут на місці почали розробку нової лінійки продукції – це безглютенові макарони. Гречані, кукурудзяні та рисові. Ми будемо планувати залишатися тут, тому що тут дуже добра база з сировини. За словами першого заступника Городоцького міського голови Артура Косінського, за програмою релокації до громади переїхало 2 підприємства. Вони вже запустили свої потужності у приміщеннях, запропонованих громадою. Артур Косінський каже, що переміщення підприємства позитивно вплинуть на економіку громади, створюючи нові робочі місця та надходження до місцевого бюджету. І ми очікуємо біля 5 підприємств, якими ми зараз активно працюємо, в принципі, вони вже на завершальних стадіях. Це і олійня, це і швейня, це і макаронні вироби, це і вироби з пластику. Якщо ми говоримо за маленький бізнес, за середній бізнес, то у нас більш ніж достатньо приміщень. Більше того, у нас є приміщення, які готові прийняти і великий бізнес. От на рахунок потужностей тут є питання. Власне, щодо потужностей, я так розумію, що це якраз ті питання, про які озвучує перший заступник міського голови, які і ви озвучували, так, проблеми потужностей. Це тільки в харчовій в основному стикаються з такими? Чи окрім таких специфічних вимог ще якісь є? Ще є підключення до електромереж, різні комунікації, тобто технологічні якісь вимоги до різних приміщень. Тобто абсолютно різні бізнеси, комусь потрібні такі підйомники, ну абсолютно різні вимоги від різних підприємств. І я би ще хотіла доповнити сюжет про це підприємство, яке виготовляє продукти харчування. Це досить така унікальна історія, і користуючись нагодою, я хочу подякувати Городоцькому міському голові і всій команді Городоцької міської громади, тому що вони самі знайшли транспорт і перевезли це підприємство. Коли ми зателефонували Юлії Щоличовій, в них була така ситуація, що вони перевозили своє обладнання з промзони в Харкові в сусіднє село, тому що почалися обстріли, і вони рятували це обладнання. Але вони перевезли це обладнання в найближче село, але в одному кілометрі від того села також були бойові дії. І ну, потрібно було швидко вивозити. Команда Городоцької міської ради відреагувала на наше прохання. Вони знайшли самі транспорт, заправили і перевезли це підприємство, тому що ну, багато запитів на перевезення і довелось би чекати трохи довше часу. І також вони допомогли влаштуватися працівникам, допомогли продукту там і харчування, одягом, тобто ну таку повну підтримку забезпечили. От хотіла б ще уточнити, пані Катерино, от те, що стосується нашої області і тих підприємств, які вже релоковано, от в основному вони здійснюють це переміщення в межах державної програми, коли допомагають і перекривають ну, ці процеси переміщення, чи все ж таки отакі, як це підприємство, що значною мірою самотужки? Ні, це підприємство якраз переміщувалось по програмі релокації, ага. Тому що вони подали заявку, ми її розглянули, запропонували приміщення, але саме перевезення відбулось не за рахунок державної програми, а це громада самостійно знайшла можливість перевезти їх. І допомогли в поселенні. В нашій області 42 підприємства, які переїхали за урядовою програмою, але є ще ті підприємства, які переїжджають самостійно. Тобто вони знаходять через своїх бізнес-партнерів і приміщення, і можливості переміститися. Але ми можемо там, наприклад, місцеві громади допомагають або з поселенням працівників, або вирішити якісь інші питання. Тому що навіть це підприємство, яке ми розглядаємо, ми теж
допомагали шукати гречку, допомагали Держпродспоживслужбі зареєструватися там певну документацію. Тобто, якщо виникає потреба у наймі нових працівників, ми працюємо з Хмельницьким обласним центром зайнятості. Тобто, за кожною історією стоїть дуже велика командна робота, і ми всі працюємо над тим, щоб вирішити усі питання по можливості. Насправді, одна справа – це перемістити виробництво, інша – налагодити і поставки, і знайти ринки збуту. Два тижні тому начальниця управління Хмельницької міської ради Оксана Новодон спілкувалася у цій студії, ми знаємо, моя колега, на цю тему. І вона розповіла, чим допомагають, власне, у Хмельницькій міській громаді у цьому плані. Послухаємо фрагмент і продовжимо. Ми з німецьким товариством JZ відпрацювали досить цікавий проект по експортному консалтингу, коли 5 провідних консультантів по експорту України допомагають онлайн нашому бізнесу, в тому числі переміщеному бізнесу, у пошуках партнерів за кордону по сировині, по поставках сировини, пошуку нових ринків збуту, по переорієнтації виробництв вже на нові умови ринку. Скажіть, чи доступний оцей проєкт для підприємств переселених в нашу область? Чи, можливо, є інші можливості, те, що стосується консультацій і вирішення, уже крім озвучених вами питань, у вирішенні тих проблемних питань, з якими стикаються, коли переїхали? Так, цей проєкт теж доступний для релокованих підприємств, тим більше, що майже половина підприємств не перемістилися саме в місто Хмельницький. Крім того, у нас налагоджена комунікація з банками, банківськими установами, і навіть є вже випадки, що релокований бізнес отримує кредитні кошти за програмою 5-7-9, тобто під 0% такі кредитні кошти для розвитку своєї роботи. Так само ми працюємо над іншими інструментами разом з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією і найближчим часом навіть плануємо зустріч з релокованими підприємствами. Ви вже згадували про те, що, в сюжеті бачили про те, що підприємство в городок переїхало з працівниками і додатково будуть шукати і серед місцевого населення. Здебільшого, як це відбувається? Підприємство евакуюється разом із працівниками, чи все ж таки здебільшого тут на місцях шукають працівників? Ситуації абсолютно різні. Є такі ситуації, коли спочатку переміщуються люди, тобто вони виїхали з зони бойових дій, залишилися в Хмельницькому або в територіальних громадах Хмельницької області, зрозуміли, що потрібно відновлювати підприємство і потім починають перевозити підприємство. Комунікуються зі своїми працівниками, де знаходиться переважна більшість, в яких областях, і туди прямують свій бізнес. Також є підприємства, які спочатку підбирають підходящі площі, підходящі приміщення, вже приймають рішення переїжджати і переїжджають з працівниками. У нас є великі підприємства, які переїжджали з працівники з сім'ями. Тобто ситуація абсолютно різна. І кожне релоковане підприємство – це свій кейс. А от у тих випадках, коли переїжджають із сім'ями, як вирішується ці питання із розміщенням сім'ї? Це дуже складне питання, тому що ми і допомагаємо шукати квартири, але з квартир, щоб винайняти зараз, це дуже важко знайти такі квартири, але ми знаходили такі варіанти, деяким підприємцям допомагали знаходити. Ми одразу даємо всю інформацію, які в нас є групи, чат-боти, де можна шукати квартиру, де можемо самі, навіть я іноді по вечорах сама пролистую ці чати, і якщо знаходжу інформацію про квартири, пересилаю підприємствам. Також обласна військова адміністрація, гуманітарний штаб поселяє людей в різноманітних гуртожитках, тобто там, де можливо. І от дуже багато людей ми якраз розмістили в таких гуртожитках. І цим займається Хмельницька обласна військова адміністрація. Тобто намагаємося всім знайти умови. Звісно, умови різні. Розуміємо, що якщо люди переїжджають з трьохкімнатних квартир в Києві і в гуртожитки, то це такі складні історії, але ми намагаємося знайти найбільш оптимальні такі рішення.
Те, що стосується пошуку ринків збуту, усе ж таки в основному це клопіт тих підприємств, які переїжджають, чи є можливості у вас теж реально долучатися до цього пошуку? Все вирішується індивідуально. Тобто, не можна сказати, що в ситуації з релокованим бізнесом ми можемо застосувати якісь стандартні рішення, тому що кожен бізнес має свою специфіку. Бізнеси абсолютно з різних галузей. Це і машинобудування, і продукти харчування, і швейна галузь, і оптовий продаж, і продуктами харчування, і канцелярськими продукціями, і пошиття, і продаж одягу. Тобто сфери абсолютно різні. Ми намагаємося згуртувати бізнес, який перемістився з місцевим бізнесом, для того, щоб вони теж шукали спільні рішення. В основному ті, хто вже довго працює на ринку, вони вже знають свої канали збуту, як вони можуть це зробити. В чому потрібна підтримка, і бізнес озвучує нам, в чому ми саме можемо допомогти, ми намагаємося вирішити. А от пригадалося днями, начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій повідомив про те, що тепер Хмельницька область стала побратимом штату Міссісіпі. От цікаво, чи це може якось посприяти вирішенню нині існуючих проблем от релокованого бізнесу? Якщо потрібна збут продукції або купівля нашої продукції, звісно, ці зв'язки налагоджуються і для того, щоб знаходитись швидкі рішення. Але співпраця з міжнародними організаціями це потребує часу і узгодження. Тобто, хто за який напрям відповідає, що ми можемо робити спільно. Звісно, тому що є певні вимоги. Навіть по збуту продукції підприємства, які ми сьогодні бачили, вони теж хочуть експортувати свою продукцію, але вони повинні пройти спеціальну сертифікацію. Для того потрібно створити також спеціальні технічні умови. Це потребує часу. Те, що стосується цього підприємства, яке ви щойно згадали, ми бачили в сюжеті, яке в городку розміщено, вони зауважили, що є у них такі наміри залишатися у нашій області. А те, що стосується інших, чи озвучують вони такі наміри залишатися в нашій області? Дехто озвучує, а дехто не може спрогнозувати, тому що ми не знаємо, як будуть далі розгортатися події. Деякі території звільняються, можна починати працювати. В деяких територіях або підприємство потребує налагодження там процесів виробничих, і це потребує часу. Тобто абсолютно по-різному. Переважна більшість тих, хто вже перемістився, якусь частину виробництва будуть залишати тут. А оці переміщення підприємства, вони змінюють реєстрацію? Поки що позиція Хмельницької обласної військової адміністрації, що якщо підприємство самостійно прийняло таке рішення, вони можуть перереєстровуватися. Такої вимоги зараз немає. А скажіть, як вважаєте, що дає власне для громад, в яких тепер розміщуються ці релоковані підприємства, що отримують власне громади? По-перше, це така загальна солідарність, тому що ми забезпечуємо, допомагаємо підприємствам виїхати з зони бойових дій і розпочинати таку економічну діяльність. Для нас всіх важливо підтримувати бізнес, тому що ми розуміємо, що це економічний фронт, він не менш важливий для нас. Це і наповнення бюджету, і працевлаштування працівників, і просування нашої продукції, і забезпечення продукції нашого населення. Тобто це такий економічний фронт над проблемами, в яких ми маємо всі спільно працювати. Спілкувалася вчора із Оксаною Новодон. Вона сказала про те, що є вже подинокі випадки, коли релоковані в громаду підприємства вже повертаються назад, додому, скажімо так. Чи озвучували вам такі плани на теренах області, що теж збираються? Поки що ті підприємства, які знаходяться в нашій області, вони всі залишаються в нашій області. Ми чули такі випадки, що є в Львівській області, але наша переважна більшість, ті, хто переїхав, поки що розміщуються тут.
І на завершення хотілося почути від вас такі рекомендації. От якщо підприємство вже переїхало і на якомусь етапі з якимись моментами стикається такими, які не можуть самі владнати і вирішити, куди їм правильно звертатися задля якнайшвидшого вирішення цих питань? Дивіться, наша спільна позиція, Хмельницька обласна військова адміністрація, департамент економічного розвитку, Хмельницька агенція регіонального розвитку Хмельницької області, можете нам писати на Фейсбук. Можете телефонувати. Ми всі підприємства, які релоковані, вони мають контактну особу або від агенції, або від департаменту економічного розвитку. Найголовніше – озвучувати ці проблемні питання. Тому що ми іноді телефонуємо, ми вже не хочемо бути нав'язливими, тому що іноді телефонуємо, якісь питання ми можемо допомогти вирішити, сконтактувати, знайти постачальників упаковки, знайти постачальників якоїсь сировини, якоїсь не вистачає, щось допомогти навіть з гуманітарними потребами. Тобто найголовніше озвучувати будь-яким каналом. Телефон, телеграм-канал, фейсбук-сторінка, адресувати нам запитання, і ми будемо те, що в нашій компетенції, ми будемо намагатися вирішувати. Пані Катерино, дякуємо вам за роботу, яку ви робите, і окремо за участь у нашому етері. Про підприємства переміщені на Хмельниччину ми спілкувались із директоркою Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катериною Савчук. Усім дякуємо за увагу і разом до перемоги!